повне зупинення міського транспорту. Виконавчий комітет Луцькради прийняв рішення обмежити рух маршруток та тролейбусів з 19 березня. Все для того, аби вберегти лучан від коронавірусу, бо транспорт, навіть попри регулярну дезінфекцію, може бути розсадником хвороби. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в Києві. Тобто ми бачимо, що відбувається в інших містах, які все-таки не запровадили того і залишили транспортні засоби, маршрутні транспортні засоби на вулиці. Тобто йде скупчення людей, які їдуть без масок, які не завжди здорові. У міськраді кажуть, ці заходи вводять для того, аби змусити людей сидіти вдома, оскільки до цього прохання на містян не діяли. Зокрема, лише за 17 березня громадським транспортом Луцька скористались понад 20 тисяч пільговиків. В основному це пенсіонери. Якраз вони і є в головній групі ризику. Шановні пенсіонери, куди ви зараз їздите? Додому, закрились вдома, закупили за все, що треба, продукти, і не виходьте, я вас благаю. Не треба вам їздити сьогодні по місту туди-сюди. У міськраді планують скласти список пенсіонерів, яким допомагатимуть їх сусіди із покупками. Найближчим часом групи волонтерів організує департамент соцполітики. Ми будемо шукати людей, закріпимо, щоб якась молода людина могла прийти, купити, занести в двері, поставити, навіть не заходячи в хату. Для працівників підприємств, які не можуть піти на карантин, організують спецрейси. Йдеться передусім про медиків. Їх окремо довозитимуть автобусами на роботу за гроші міського бюджету. Про доїзд працівників комунальних підприємств, наприклад, водоканалу «Луцьктепла» та інших, дбатимуть самі підприємства.